неділю, 27 травня, відбулося у селі Стримба, що на Надвірнящині, спортивне свято. На церемонію урочисто відкриття футбольного поля зібралося багато людей. Традиційно перерізати урочисту стрічку мало за честь керівництво району, міста та села. Освятили футбольне поле та благословили юних футболістів на досягнення у спорті священнослужителі УГКЦ Святого Миколая, отець Василь та отець Михайло. День знаний свят, зіснання Святого Духа, день П'ятидесятниці, що Господь 50-й день після виходу Ізраїля з Єгипту, з рабства, дав скрижалі закону, то ті 10 заповіді Божі для життівського народу, перебував з нами Господь, щоб ми тих заповідів Божих дотримувалися, бо всьому потрібно дотримуватися правил. Жителів села з визначною подією привітала влада району, села та міст. Це робилося не в районі, депутати робили, не сільські депутати собі взагалі. Це зробили для нас, односельчан. Я прошу, шануйте це, цю працю. Якщо не можна грати в таких футбольних шипованих мзульті, не грайте. Батьки, будь ласка, скажіть своїм діточкам, це для них, най собі бігають скільки й хочуть, лише здорові вони награють. Підсумовуючи любу роботу, яка була проведена, так само і цю, яка була проведена по спорудженню майданчика Страгора для гри в мініфутбол, згадуються всі ті моменти, коли кожен з нас, подивіться, як багато представників різних відомств є сьогодні на цьому відкритті. Бо, направду, один реалізувати такий об'єм роботи не може. Все зароджується з ідеї, з мети, з цілі. Я хочу сьогодні подякувати депутату районної ради Сергію Штогрину, вашому односельчанину, який виносив цю ідею, який неодноразово був у кабінеті, як у мене, так і в голови Івано-Франківської обласної ради, який неодноразово був в голови адміністрації в кабінеті. Хочу подякувати депутатському корпусу обласної ради за те, що вони доклалися найбільш фінансово. Хочу дякувати депутатам районної ради, тому що сам голова рішення не приймає, приймає депутатський корпус. Так само дякую сьогодні сільським депутатам і сільському голові. Сьогодні хочу сказати, напевно, дуже приємно, бо Стримба – це 10-й майданчик, який відкритий за 2 роки. Дякую за підтримку депутатам сільської ради, бо вони долучились до основи. Дякую депутатам обласної і районної ради, бо ми спільно напрацювалися, щоб це було тут постелено і зроблено. Хочу сказати наступне. Ми дуже часто десь їдемо в Європу, за кордоном в світі. Бачимо, що в кожному наймаленшому населеному пункті є такий майданчик. Ми маємо до цього хотіти, якщо ми дуже хочемо, у нас це є. Вітання та слова подяки за співпрацю висловив депутат районної ради і, зокрема, житель села Стримба, без якого не було б цього поля, Сергій Штогрин, і вручив подарунок місцевій футбольній команді нові м'ячі. Стосується коштів на стадіон, це є більше 1 000 000 гривень, які спільно з усіма трьома радами нашої області вдалося залучити і побудувати це поле для наших дітей. Я завжди казав, що діти мають мати альтернативу. У нас багато буфетів, у нас багато магазинів, у нас багато кафе. Дитина, яка вийшла з хати на сходи, має мати альтернативу. Вона зараз, як подивиться на це зелене гарне поле, вона більше з них, я переконаний, забудуть про пиво, забудуть про папіроси і по все решту погане, що може бути в їх житті. Не можна не згадати, завдяки кому будуються такі поля, розвивається наш край. Мушу згадати героїв Небесної Сотні, які за нас погинули. Мушу згадати тих скалічених і понівечених доль, які вони зазнали. Так само ті хлопці, які зараз за нас вбивають ворога на східному кордоні, тих, що перемагають, і тих, що гинуть за нас. Мусимо згадати їх і щиро і низько вклонитися цим хлопцям. Завдяки вам, хлопці, ми можемо розвиватися, ми можемо тішитися, бігати і грати в футбол. З нагоди відкриття футбольного поля лунали музичні композиції, а поруч радісний сміх дітей, які гралися на новому майданчику. Спортивне дозвілля у Стримбі тепер доступне і для найменших мешканців. Жителі села вважають, що такий об'єкт у селі вкрай необхідний, адже тепер стримбляни матимуть, де проводити свій вільний час. Дуже важливо для села, для дітей, щоб займалися спортом,
спорт укріпляє націю, це є дуже важливо і це дуже є добра справа. Думка, цей стадіон є важливим, тому що це таке громадське місце, де можуть діти прийти пограти в футбол, де можуть батьки відпочити своїми дітьми, при тому, що тут є качелі близько, у нас дуже багато діток є в селі, а більше такого якогось місця в селі, де відпочити немає. Цей стадіон дуже, кажуть, велике задоволення приносить мені в першу чергу, тому що, як кажуть, круглий рік вже можуть грати в футбол. І краще мають, кажуть, наші діти проводити своє дозвілля час відпочинку тут, на цьому стадіоні, на цьому майданчику. Дуже дякую цим людям, які приклали всі зусилля для того, щоб він відкрився, голові нашому, голові районної адміністрації. І тим, взагалі, людям, які зробили цю казку для нас, для наших дітей, для нашого майбутнього. Закінчилося спортивне свято товариським матчем між командою села Стримба та командою районної ради.